3 мільйони гривень для покращення умов у другому терапевтичному відділенні Центральної міської лікарні. Практично рік тривали роботи і вже зараз на пацієнтів чекають хороші умови та комфортні ліжко-місця. Василь у відділенні проходить лікування трохи більше тижня. Каже, йому тут надзвичайно подобається. Те, що я був раніше тут, що тут робилося, це було мраки. Ну, зараз дуже приємно і полежати, і дихнути, і полічитися тут. Ну, ще сфера така дуже приємна. Інший пацієнт відділення також ділиться з нами, що і обслуговування медперсоналом на рівні, і комфортні умови у відділенні – це все сприяє одужанню. Чисто, гарно, приємно, врачі відносяться, все дуже добре. Завітав побачити оновлення відділення і міський голова Рівного Володимир Хомко. Очільник міста побажав відділенню, аби воно мало високий рейтинг в області. З огляду на ті реформи, як ми зацікавлені, щоб ви мали такий рейтинг в області, щоб всі їхали лікуватись до вас, щоб у вас не було проблем з клієнтами. Якщо ця реформа так буде, як вона планується, то вже є села, які голосують і хочуть лікуватись у вас. Це ваш імідж, і це ваші майбутні доходи, і це ваші заробітки. Чесно зароблені кошти, чому не їхати в Рівне, де є хороша лікарня, і шукати собі десь інше. Я, наприклад, оперувався, лікувався у вас, ви знаєте, від 2-3 місяці, як патріот, і немає ніяких претензій ні до чого, і навіть годували добре. Так що я задоволений і як міський голова, і як пацієнт вашої лікарні. Задоволена ремонтом і завідуюча відділенням другої терапії Галина Баранжін. Ділиться, чимало людей доклали зусиль до того, аби зараз відділення лікарні мало такий гарний вигляд. У 2016 році ми почали, я вам вже сказали, що в грудні ремонт. Значить, в ремонті приймали дуже багато. Ну, міський голова, ви пам'ятаєте, як він говорив, що 3 мільйони виділять. Так вони і виділили, так ми їх і використали. Але приймали участь ще дуже багато спонсорів. Старша медсестра з гордістю розповідає про свій медперсонал. Каже, кожен трудився як міг, і незважаючи на те, що тут працюють у більшості жінки, однак і вони брались за будь-яку роботу. Ремонт проходив всього рік, тобто напередодні того року ми не закривалися, але в нас почався ремонтні роботи. Персонал, хочу сказати, дуже дякую своєму персоналу, тому що у нас жіночий колектив, і все лягло на жіночі плечі. Дівчата в мене дуже хороші, і все абсолютно, що потрібно було, ми привозили, нам потрібно розгрузити, всі ставали разом, всі згружали мішки, якщо потрібно, все робили разом. У терапії номер 2 відремонтовано 12 палат, 4 з яких покращеного комфорту. Нові меблі та подушки у відділенні пожертвували з Швейцарії та Польщі. Юлія Лящук, Роман Шикунець, випуск новин.